ми вивчили більш детально інформацію, направили своїх представників і працівників на саме підприємство. Потужності побачили, кажу, ну, складські приміщення, але транспортних засобів, тролейбусів ми на той час не побачили. Ну, нас трошечки смутив статутний капітал, новстворений цією БКМ ТОВ «Україна», тому що статутний капітал цього товариства становить 10 тисяч. І саме це підприємство було створено 29 травня 2017 року, тобто нове.